Вітаю всіх слухачів радіо РФМ. З вами Тетяна Гончарова від першої особи сьогодні Олексій Данилов, екс-мер Луганська, екс-голова Луганської облдержадміністрації. А на час теперішній керівник громадського об'єднання Суспільне око Олексію. Я вас вітаю. Добрий день, а я вас вітаю. Відразу хочу запитати вас, на що спрямована діяльність цієї організації цього об'єднання? Хто там є, окрім вас, тому що в медіа ви тільки для газети День давали невеличке інтерв'ю і зустрічалися ще цікаво зі студентами. Розповідали їм про ситуацію на сході зі студентами буквально на початку липня з інших куточків, з різних куточків України. Мене це здивувало. Тобто, і наскільки я зрозуміла, напевно, якась освітня спеціалізація цього громадського об'єднання? Ні. Громадське об'єднання працює вже майже на протязі останніх трьох років. Угу. На превеликий жаль, засоби масової інформації, їх цікавлять більш такі факти, там, де когось вбили. Да, Да, тобто, факти життя. Знаєте, Олексій М'ячеславич, як і людей, життя, да, життя... Знаєте, як і людей. Я постійно роз, я, сперечання відбувається, хто роз, роз, більше хоче аудиторії чи медіа. Да. Але ми зі е, студентами говорили про те, що якщо у них немає інформації, якщо вони не обізнані про стан справ в той угу. чи іншій царині, то їм дуже складно приймати. Ті чи інші рішення, наша проблема нашого суспільства, в тому що інформації, е яка є якісною в нашому суспільстві, бракує. Да. Якщо б ми свого часу таку інформацію отримали від держави, то може бути дуже багато процесів, бо відбувалися зовсім інший спосіб. Звичайно, з вами не посперечаєшся. Давайте тепер будемо намагатися аналізувати ті події, які відбулися там за останні два тижні, відбулися сьогодні, і будемо спробувати рухатися в наших знаннях далі. Найперший факт, про який попрохали наші слухачі, щоб я обговорила з вами. Хоча я не знаю, як ви його відкоментуєте, що за останню добу загинуло дев'ять українських військових. І, зокрема, один з активістів написав: дивлячись на кількість смертей наших вояків під час мінських переговорів, 9 за останню добу, пропоную змінити формат переговорів на Красногорівський або на Маріїнський і мат. Але знову таки, коли тривають військові дії смерті. Вони в будь-якому разі будуть правильно? Знаєте, на фронті загинуло 9 наших хоробрих хлопців. За добу і при цьому цієї організації обесь є там решта організацій, яка нібито опікується цими питаннями, вони взагалі вже до цього звикли і не роблять ніяких заяв. Так вони роблять, що давайте розберемося, хто вбив, бо ще давшина, як вбили повра Павла Шеремета. Да? От давайте з'ясуйте, скажіть, хто це зробив. Друзі, у нас іде війна. І сьогодні вони, так знаєте, вибірково, скажімо так, де, де їм цікаво, там де є їх інтереси, вони можуть це висвітлювати. А от звернути увагу на те, що Путін продовжує вбивати Україну, у них немає бажання. Знаєте, нахабна заява, яка відбулася тиждень, десь тому одного з очільників Російської Федерації, коли він сказав, що вони весь світ поставлять, я перепрошую за вислів, але він так сказав раком. Mm -hmm. от, і Ті, те ядерне озброєння, які в нас є, хай всі лякаються, і взагалі хто там нам взагалі ніхто не указ. Розумієте, після цього, взагалі ж з ними вести якісь перемовини про щось з ними говорити, про якісь мінські формати. Таке інше, я взагалі вважаю, що це якась знаєте, Ну ну воно вже на параною схоже. Розумієте, яке відношення взагалі до мінського формату має оці два, скажімо так, хлопа? от один з Луганська, а другий, скажімо так, з Донецька, І чому вони мають представляти мою, скажімо так, країну? Ви поясніть, будь ласка, хоч хто-небудь. І чого ви з ними взагалі, про що ви з ними говорите? Тоді, якщо вони нічого так. не виконують, якщо вони на що не впливають, якщо вони не, нічого не дотримуються, скільки ви ще будете з ними говорити? Тоді, як мінімум, далі ми будемо продовжувати цю тему. З ким говорити, як закінчувати цю війну. Але сьогодні також речник міністерства оборони з питання то Андрій Лисенко сказав, що є у них інформація, що були спроби бойовиків перейти в наступ. От, можливо, цей момент ви прокоментуєте, але з щільним вогнем ми їх зупинили. Сказав а, Лисенко, а, наступи теж періодично виникають. ОБСЄ не звертає увагу на ці факти, але Міноборони і ми громадяни маємо звертати увагу на те, що. Сьогодні, скажімо, аж е, стільки кількість загиблих, і сьогодні, ніби була небезпека цього наступу. Свідчення цього і е, безпосередньо, як має тоді поводитися українська сторона, чи щільним огнем зупинили це вже плюс, і інших дій не має бути. Ну, дивіться, давайте з'ясуємо. От коли він каже е, це ж людина офіційна, так. треба юридично робити чітке тлумачення. Хто цей наступ веде? Терористи. Це російські е, війська. Хто веде цей наступ, друзі? Коли вони кажуть бойовики? Я не розумію, що таке бойовик. Бойовик – це скажімо так, е, особа, яка не є встановлена. Треба чітко розуміти, якщо у нас є відповідні структури, що це за люди. Дати цьому, скажімо так, юридичну оцінку, бо ми на, цього, на цей час не даємо юридичну оцінку подій, які відбуваються. Я з першого початку розумію, що у нас йде війна з Російської Федерації. Mm -hmm. Але е, чомусь, скажімо так, наш ці наші друзі в Європі кажуть, та ну ви ж не чіпайте, до Володимир Володимира, що ж ви його будете чіпати, він же там щось вам може не таке зробити. Та ні, він нам нічого вже зробити більше, ніж він зробив. Більше ніж він зробив. Більш ніж е, що вони вже за ці останні три роки відбулося. Я не знаю, що вони ще можуть зробити. Інша справа, що. Ми можемо зробити, і чим ми не користуємося. От тут я не знаю, чому взагалі наша держава не, не використовує ті козирі, які є у нас в стосунках з Європою. Які козирі, скажіть, будь ласка, Ну, перше, які? це наша газотранспортна система. Угу. Через яку ми сьогодні, от у нас сьогодні лунають такі: ми збільшили там постачання до Європи газу. Друзі, ми збільшили постачання грошей до Російської Федерації от, за газ, який отримує Європа. Так. І треба Європі сказати, друзі, маєте бажання угомоніти, будь ласка, свого партнера, бо він є ваш партнер. В інакшому випадку, давайте ми домовимося так, що кожне 10, скажімо так, діб ми будемо на 10% знижити вам тиск газу. Розмовляйте, домовляйте, ставте його на місто. Але напевно вас це перше питання, про яке ніхто... Ну, послухайте, я, а що роблять вони? Європа нас шантажує. Америка нас шантажує, а Путін це взагалі крім шантажа. Він ще прийшов до дій. Але він чи захопив ми тоді собі Крим? Чи можемо ми тоді розраховувати Олексій, на підтримку, про яку ми постійно прохаємо, шантажуючи конкретно стосовно цієї газотранспортної Давайте, системи? Давайте, А про яку підтримку йдеться мова? От ви мені поясніть, будь ласка, щоб я розумів про яку підтримку йдеться мова. У ти вони, вони так, нас почекають спрямування щодо реформ, Почекаєте ці речі, які лунають Усі ці речі, про які нам кажуть? Хай вони покладуть вони. Вони ж нам кажуть прозоро. Так покладіть, будь ласка, ці речі, всі прозоро на стіл. Покажіть, куди йдуть ці гроші. Бо сьогодні допомога, ту, яку вони нібито нам дають, вона щисляється вже десятки, сотні мільйонів доларів так. і євро. Так покажіть, куди ж ви її відправляєте. Її пересічні люди, які є, скажімо так, безпосередньо в цих подіях постраждалими, вона до них не доходить. Вони їх не бачать. Щоб ви розуміли, сьогодні є відбудова Луганська. Так. Там поставили вікна, поставили. Знаєте, хто це поставив? Це поставили німці. Угу. А оті пани, які там знаходяться, кажуть, що це зробила Російська Федерація. Розумієте, оце е, відсутність інформації, і більш того, наша держава не, не може зрозуміти, чому вона не є концентратором всіх цих речей. бо Вона сьогодні громадських об'єднань і не вона зводить кудись допомога. в єдиний вона, центр Звичайно, правильно? має бути єдиний центр. І коли створили оце міністерство. Я б вважав, що воно має це міністерство, має все це взяти собі докупи. От тоді вам питання і свіжа інформація. Можливо, ви мені поясните, як це буде працювати? Можливо, якраз це на потребу дня. Міністр з питань тимчасово окупованих територій, переміщених осіб ви про це ж міністерство говорите, Вадим Черниш. Заявив те, що в Україні розпочав працювати портал моніторингу реалізації інфраструктурних проєктів на сході. Я так сіла собі і подумала, прочитавши перший рядок, що це таке. Він багато сказав, щоб ми скоординували зусилля, щоб не здійснювали зайвих витрат. Я думаю, Боже, як це буде працювати? Це платформа даних для моніторингу соціально-економічних наслідків конфлікту, і місцеві органи самоврядування можуть вносити в цей портал дані про потреби місцевих громад, і донори зрозуміють, куди направляти допомогу. І я знову зрозуміла, що це не зведення в єдину в єдиний епіцентр звітів про цю допомогу. Тобто, я як донор, приблизно чи ви як донора? Да, дивиться, немає шибок в школі, да? ми з вами телефонуємо в цю школу чи до цього міністерства кажемо. Але звіт, де ми побачимо цей звіт? Він каже: в цій системі ви можете побачити, хто виділяє кошти, хто їх витрачає. Але ж пробачте, вже скільки років ми стикаємося з цією проблемою, і ми створюємо портал, і Ми поки що не знаємо, як він буде працювати. У нас портал обробки декларацій працював погано. Як буде цей портал спрацювати? Дивіться, я просто в мене питання: Скажіть, будь ласка, скільки людей працює в цьому міністерстві? Ох, тут я вам не можу сказати. Не можу сказати. Ви знаєте, скільки людей працює? Не знаю, ви знаєте, коли наше суспільство дізнається, скільки людей працюють це... цьому міністерстві, це? Буде це буде настільки для них приємна, скажімо так, дивина, що там працюють, скажімо так, аж 0,0. Там немає міністерства, mm. розумієте? є посади То -то є голова, є, є, є люди, голови, є так? в нього два заступника, mm -hmm. якщо я не помиляюсь. Да, да? І от вони щось там постійно в засобах маси інформації щось там тлумачать. От, але в них вже нічого немає. Міністерства немає. Міністерство як інституції державної його не насправді немає, яка б мала виконувати чіткі функції, чітке розуміння, чим воно взагалі займається. От бо у нас сьогодні воно б мало займатися цими переселенцями, які ми mm -hmm. сорно люди, які є біженцями. Ми називаємо своїй державі, ми називаємо переселенцями. Це люди біженці, їх треба, скажімо так, до них поводитися згідно конвенції, по, по е, тому що вони е, побігли від війни. Вони у нас внутрішні переселенці. Як це внутрішні переселенці? Це як в комунальній квартирі я з одної кімнати переселився в іншу, я внутрішній переселенець. Це наша держава. Ми не можемо бути в, в своїй державі внутрішніми переселенцями. Вас обурює те, що абсолютно всі терміни вони догори дригом. Та вони Абсолютно не те, що термін. Всі ми, мупаки, взагалі, ці події, які відбуваються, от ще раз наголошую: оце кількість громадських об'єднань, які нібито займаються цими справами, я сьогодні був дуже приємно здивований. Виявляється, уявіть собі, українські громадські об'єднання пишуть до Російської Федерації скарги, скажімо так, там на українських бізнесменів чи що, щось. Розумієте, взагалі угу. до чого доходить рівень маразму. У боротьбі, скажімо так, у ці міжкланами, які відбуваються в нашій державі, громадське об'єднання, яке зареєстровано в Україні, пише скаргу на українських підприємців в Російську в прокуратуру Російської Федерації. Прокуратура Російської Федерації береться до розгляду і починає звідти з Російської Федерації. Я припрошую вислів, кошмарити український бізнес. Скажіть, будь ласка, ну взагалі, ну ну треба вже ж наводити якийсь склад в, ці, в цій країні чи ні? Хто має наводити цей лад? Ви зараз сказали, що купа громадських об'єднань між тим у вас є теж громадське об'єднання? У нас є громадське об'єднання, яке, яке не пише листи. Прокуратуру Російської Федерації, от принаймні служба безпеки б дізналася за це громадське об'єднання, яке пише листи в Російську Федерацію. Але ж ви можете за, написати заяву до СБУ на це громадське об'єднання, ну, яке. пише листи. Ж, нам, то, знаєте, я можу написати заяву як, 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 України, як України, громадянин так? України. Да. Але ж давайте зрозуміємо, що ж це за громадське об'єднання. У нас є де війна три роки. Ми воюємо з цим... Е... Зачекайте, Олексію. Але ж може бути це громадське об'єднання фінансоване Російською Федерацією, так, так, тому вони. Так, і пишуть так, послухайте, ці листи. воно так і є, але ж воно зареєстроване тут. Ви ж запитаєте всі хлопці, хлопці, а що ви робите? Як ви можете туди листи відправляти? Взагалі, яким чим займається то чи інше у нас громадське об'єднання? Я до чого веду? У нас така велика кількість. От вони займаються, нібито всім. А врешті-решт, якщо ми возьмемо сьогодні питання, яке пов'язане з біженцями угу. з території Донецької Луганської області, з Криму, про який, до речі, ви, ви ж звертаєте увагу про Крим, останнім часом взагалі все мовчать. Да. ОБСЄ, Євросоюз, ці Двадцятки, вони взагалі вважають, що це питання вже якось в якійсь е, мірі, скаже, хлопці, порушена ми територіальна вирішили. цілісність в 21 угу. столітті держави. І нам треба щось з цим робити. І сьогодні не ООН, не якісь інші інституції, вони сьогодні роблять вигляд, ну та ну так сталося. Ну тоді ж треба розуміти, тоді є. Е, якщо ви сильний, а, з вами але ж ви не може не погоджуєтеся, Олексій Мічесловичу, ви не можете не погодитися, що вони, можливо, роблять вигляд, тому що час від часу вони нам кажуть, але ви самі маєте розібратися в термінології, маєте розібратися в стосунках до своїх переміщених осіб, яких треба називати біженцями. Тому чому ми маємо втручатися, якщо ви самі. Як ніби у такі кілебристи, а я, вам, а я вам поясню: якщо б не було кулуарних зустрічей, якщо не не було кулуарних домовленостей, тих самих людей, от з Європи, з Сполучених Штатів, які в кулуарах кажуть одне, а на, на людях кажуть інше, то може бути воно було б трошечки по-іншому. Я впевнений, якщо б не було тиску на керівництво нашої держави з боку Євросоюзу, перш за все, так. бо я ще раз наголошую: я не вважаю, що вони є нашими партнерами. Цьому питанні. Кожна країна природня займається своєю країною. Вона не має, має, чого Німеччина має займатися Україною, мені, будь ласка, або Франція. Вона займається в інтересах Франції в інтересах Звичайно. Німеччини. Ми Звичайно. маємо займатися в своїх власних інтересах, робити, скажімо так, те, що нам вигідно, і будувати нашу країну. Бо в Російській Федерації ви дивіться, що у них відбувається, чому ще, скажімо так, іде велика війна за Україну. Це я зараз буду казати те, про що ніхто не казав. За останні 26 років чисельність населення України скоротилася на 8 мільйонів чоловік. Так, хоча переписи. Я, давайте нагадувати я, я, справедливості ради, ніхто не робив. Так я рахую, скажімо так, мешканців Криму, що вони є українцями. Угу. Кількість мешканців Російської Федерації за за цей час зменшилась тільки на 4 мільйони. Це при тому, що у них. Населення більше ніж 3,5 рази, чим у нас так. парадокс. Так. Але треба казати, що кількість мусульманського населення в Російській Федерації зростає в геометричній прогресії. І це є дуже-дуже небезпечна ситуація для Російської Федерації. Єдина слав'янська, скажімо так, культура, слав'янське коріння, яка є, це Україна. І коли Путін заявляє, що ми нібито братський народ, да, ми були до, до, свого, до певного часу ми могли мати певні стосунки. Але братів не вбивають. До братів не відправляють гаубиці, не відправляють гради і не роблять те, що ви робите. До чого ви зараз навели кількість народу? А до того, що у нас дуже складна ситуація, це ще один, один такий момент, розумієте, для того, щоб була нація, для того, щоб Україна відбувалася, треба розуміти, що нам треба мати. Ну, по-перше, здорове, молоде, якісне, виховане суспільство. Сьогодні те, що у нас відбувається, якщо ми подивимося на демографічні мапи, от, деяких областей це просто катастрофа. Чернігівська, сумська. Я був дуже здивований, що Черкаська область знаходиться в, в край важкому демографічному стані. Ніде ви не чули, що, Чер... що Черкаська область нібито неблагополучна. Так, Так, от так. по тих даних, які ми маємо. У нас ця е, зона, там де треба кричати СОС, вже було 10 років тому. Інформацію, яку збирає наше об'єднання громадська і те, що, те, що ми дивимося, те, що ми аналізуємо, ми е, на вересень місяць плануємо вийти, скажімо так, в паблік, показати все це, продемонструвати е, суспільству, показати е, де ми взагалі е, врешті-решт знаходимося. Бо якщо б ця інформація доходила, це має робити держава. Держава це не робить, боїться невігідно. Тоді буде, скажімо так, ми тоді все, що у нас відбувається, тоді все будуть зрозуміти. Тоді не можна буде маніпулювати, скажімо так, тими чи іншими речами. Тоді воно дуже швидко буде ставати всі на свої місця. У нас, є, у нас є території, на яких офіційно працюють, мають відношення з пенсійним фондом 8% населення. При цьому, коли цей пан Реба щось там волає, про що там не сплачують, пенсію, покажіть всіх. Покажіть всі підприємства, хто сплачує до бюджету, хто не сплачує, скільки сплачує. І дуже швидко все буде ставатися на свої місця. Але це ж таємниця. Ми до цього часу не знаємо, хто скільки пенсій отримає. Вони все рахують по палаті, загальна, скажімо так, кількість по державі таким інше. Так. Покажіть у розрізі кожного міста, кожного району. І тоді люди задумуються, а як у нас тільки 8% людей працюють. От ми навіть на пенсію собі не можемо заробити. Людь, ми питання. треба мати діалог. У мене питання. Ви сказали про те, що держава маніпулює влада маніпулює інформація на початку воєнних дій. Наші медіа і загалом наші громадяни дуже часто кивали на те, що в Росії маніпулюють в результаті. Ми стали такою самодзеркальною державою, яка маніпулює своїми громадянами і думкою своїх громадян, щось не договорюючи, не ведучи діалогу, але кажучи про те, що необхідно вести діалог. У нас оце зараз модні тренди там open data, відкриті дані. Угу. Так вони, вони, вони наголоси дуже, дуже такі сучасні, вони мають бути таке інше. Але дій же немає. Ви сьогодні дій немає, розумієте. Вся правда ніч є, Уна... є да? звичайно. У нас є 835-та постанова кабінету Міністрів, згідно якої кожне міністерство має публічно викласти всю інформацію, як то кажуть, на стіл для суспільства. Дивіться, аналізуйте, порівнюйте, зрозуміти, що відбувається. Жодне міністерство по цьому 835-му постанові не, не має, скажімо так, виконаного цього рішення. І вони всі закривають цю інформацію, тому що якщо вона буде відкрита, розумієте. Я розумію, якраз, але сьогодні один зі Тоді слухачів... Тоді дуже, дуже складно було б маніпулювати. Сьогодні один зі слухачів Олексію, коли я е, сказала, що чи вам потрібні звіти, на яких наголошує що квартальні, щоквартальні щодо шеремета, сказав, нащо мені ті звіти? Ми знаємо дуже багато чого, але результатів немає. Тому, коли ви кажете, викладаєте і задачі кожного міністерства викласти, щоб люди аналізували, я вам кажу, тут треба ще засумніватися в здібностях громадян. Зараз я їх, можливо, частково когось ображаю, але між тим. Люди мають бути адекватні до себе і зізнатися, що ми не всі вміємо аналізувати якісь речі. Дивіться, ми всі різні. Угу. Хтось вміє, хтось не вміє. Це природна річ. І це але, нормальна. Але, річ, але так? ті люди, які вміють, їм треба дати цю інформацію. Згодна, тут От. я згодна От. з вами. Коли людина абсолютно. отримає інформацію, вона я вам можу сказати таку річ. Я мав таку розмову п'ять е років тому в селі. От в мене була тітка, царство небесне, вона померла. Я кажу, Тетя Ліна, яка у вас пенсія? А вона мені каже, Олекса, яка в мене може бути пенсія, якщо ти подивишся, в селі ж ніхто вже не працює. Да. Ми свого ч... коли ми були, скажімо так, в такому віці вже в п'ять годин село гуло. Сьогодні худоби нема в селі. Сьогодні нема кому, скажімо, так, пенсію мені заробити, бо я ж на когось працювала. Мені за той рахунок видавали пенсію. а Сьогодні ніхто не працює. Звичайно. Знаєте, а спробуйте сьогодні почати бізнес. Оці всі балачки. Що ви можете його легко почати? Все це балачки, не легко нелегко. Не у нелегко. нас повністю закрита земельна система. У нас сьогодні всі волають про те, що там чи треба, чи не треба продавати землю. А скажіть, будь ласка, скільки землі сьогодні є у нас у власності і хто є власником тої землі? Спробуйте, спробуйте, спробуйте дійти до цієї інформації, щоб ви розуміли, хто є власником тої чи іншої ділянки? Він лише частково зроблений цей облік, немає його повноцінного, щоб якщо до було. Гектара... Якщо б люди дізналися, якщо б влада від, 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 звітувала, скільки грошей було покладено на той е, е, земельний кадаст, наших з вами спільних, бо це був кредит Світового угу. банку на цю роботу. То повірте, це ду дуже оця би контора злетіла б з катушок дуже швидко. Бо згідно закону, вони мають все це викласти в публічний простор. Спробуйте знайти білі плями і таких Ні? білих плям по всій державі безліч. Ставимо першу галочку публічний простір. Тобто, ви запам'ятовуєте, ми до яких висновків ми сьогодні приходимо з Олексієм Даниловим, тому що, звичайно, він критикує, але і пропонувати, я сподіваюся, теж буде. Ну, принаймні, ви зробили перший крок щодо того, що маємо давати інформацію для аналізу. Я хочу, щоб ми недалеко відходили від Донбасу і, зокрема, обговорили з вами питання, яке було актуальне перед тим, як депутати пішли на канікули. Обговорювався активно план відновлення державного суверенітету на дупов. Вони територіями цей законопроект розробила, йдеться про реінтеграцію Донбасу Рада національної безпеки та оборони, але до Верховної Ради цей документ навіть не потрапив, ніби все активно поговорювали кілька тижнів і все. Що там декларувалося? Я зараз хотіла вам сказати, тому що розумію, наскільки що Верховна Рада все одно повернеться, і все одно питання реінтеграції Донбасу стане актуальним. Зараз коротко, щоб ви хотіли відгукнулися на окремі пункти незаконність будь-яких органів і посадових осіб, не передбачених Конституцією, і законами України та створених призначених або обраних незаконним способом осіб декларується. Це пункт 1 з. Да е, згодні ви чи не згодні з тим? Що все, що там, воно незаконне на окупованих територіях? Я не знаю, наші констати. Ви зрозуміти, вони дивні люди. Констатація того, що то є терористична організація, угу. у нас в чомусь не відбувається. Ага. От у нас сьогодні є суди, так. які є судові процеси. Так. Так, що ви розуміли, там є три точки зору у судів, і вони всі різні. Вони вважають, що це є терористична, скажімо так, три ж. Звичайно, кожен. А ці кажуть, а в яке вони взагалі мають відношення до тероризму? Це сепаратисти, є таке, ще скажімо так. А ті кажуть, так взагалі ніякого відношення не ні до не до одного, не до іншого немає. Угу. Розумієте, сьогодні оці, коли ми не визначаємося в юридичному тлумаченні процесів, Тому це дуже складна ситуація. Що вам... значить, вони шо що, угу. що, що значить, вони не є закон. А Як вони взагалі можуть бути вони? Хто скажіть, будь ласка. Бо ніхто. хто відбувалися якісь там, скажімо так, вибори по українському законодавству, українські політичні сили, українські громадяни мали право в участі в цих виборах. Цього ж нічого там не було. Розумієте, було захоплення Російської Федерації, частини території України. Крапка. Всі решта процесів, які там сьогодні відбуваються, у скажімо так, недавно нещодавно Але ще не що треба заяви... поставити якусь оцінку і сказати це законно чи незаконно, хоча апріорі за вашими словами. Ну, вашим слоном, ну, це ну незаконно. ви розумієте, це ну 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 це параноя. Це суцільна параноя, що значить та воно незаконно було з самого початку, коли почалися військові дії, коли Російська Федерація, скажімо так, от, давайте в такий спосіб. Давайте зараз поставимо питання, чи законна Російська Федерація збіл збила літак, скажімо так, 298 mm -hmm. людей загинуло, Чи законно вона це зробила, чи незаконно? Давайте будемо отаке робити тлумачення. Розумієте, це ну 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 це нас заводять. Це на це не, не зрозуміло, куди заводять. Я Дивіться, зрозуміла між два, Мічно, да, два да. дні е, тому, е, чи скільки там е, оцей хлопець з Донецька каже: Ми створили державу Україна, але вона має називатися якось там по-іншому і таке інше. І починаються заяви ОБСЄ, починається релаксація нашої ради нацбезпеки оборони, Турчинов, як робить таке. Хлопці, ви взагалі що робите? Депутати відгукуються. Деп... Взагалі, хто, хто ця людина, яка робить такі заяви? Скажіть, будь ласка, хто він взагалі за посадою, за значенням? Хто він такий, що ви на це реагуєте? То до Європи питання: як ви можете на це реагувати? Завтра він щось ще собі вигадає? Але при цьому всі знають, що сьогодні фінансування Донецька. І луганської частини, яка захоплена Російською Федерацією, відбувається за рахунок російського Російська бюджету федерація. Це всі знають, що ці є маріонетки, які там посаджені, і вони без них нічого жодного кроку зробити не можуть. І все одно кілька моментів. Хоча на цікаві речі ви звертаєте увагу з юридичної точки зору, між тим, от щодо повноважень президента за цим законопроектом інтеграції Донбасу, президент може приймати рішення про використання збройних сил та інших військових формувань в Донецькій та Луганській областях для стримування та відсічі збройної агресії Російської Федерації та відновлення територіальної цілісності України. У мене виникає питання, це про розширення повноважень президента. Чи на сьогоднішній момент і так президент, як головнокомандуючий, президент, приймає це рішення? Президент є головнокомандуючий і він мав це право приймати в будь-який час. І для цього не треба ніякого, скажімо так, закону додаткового законопроекту більш То того, ми вони сьогодні що, що відбувається. Сьогодні є чітка е, суспільна думка, і коли там, чи то в адміністрації президента, чи то в кабінеті міністрів, чи то в іншій, скажімо так, установі бачиться оцю соціологію, бачиш, що з питанням Донецької та Луганської області треба терміново щось вирішувати, вони починають вигадувати якийсь закон. Да. Вони кинули в суспільство ці, скажімо так, от е, повідомлення. Суспільство починає щось проговорити, але воно каже, а його немає. Суспільство безпосередньо дивіться, Я можу вам сказати з великої впевненості, що жодні громадяни Донецької Луганської області, е, області які є окуповані, які є патріотами цієї держави, не залучаються в ці процеси. Це відбувається за їх повної відсутності. Ми говоримо зараз звичайно про ті процеси, які в першу чергу пов'язані з Донбасом, але говоримо про е, українські реалії. Загалом сьогодні не залучають мешканців да. Донецької Луганської області, які є патріотами, взагалі до процесів, от, пов'язаних з цим питанням. Чому тому, що е, буде дуже скажімо так багатьом цим карманичам, особисто в цьому дивному міністерстві буде незручно, бо інформація Але якщо міністерство трьох як як осіб складається, як як що не буде як незручно. Якщо, якщо володіють вони більш інф... От е, простий приклад. Скажіть, будь ласка, чи може людина, яка сьогодні обіймає так звану е, незрозумілу яку посаду міністра в якомусь там ново, в, ново, в, ново, е, в новоствореному, як вони вважають, Еленері, мати державні нагороди України? Яка вона отримала від рук президента України? Чи може треба було вже якось визначитись і позбавити цих людей, цих державних нагород? Інша справа, скажіть, будь ласка, у нас прийняв закон про заочне засудження. Скажіть, будь ласка, да. а оці люди, які безпосередньо, скажімо так, керували військовими діями, таке інше, там цей Захарченко Плотницький, вони засуджені Навіть, сюди, Чи, чи підкажіть, де шукати інформацію? Так вони ж не, не можуть бути засудженими, бо вони ж ми ж підписали, скажімо так, ну не ми. Кучма підписав, що вони не підлягають засудженню, бо в нас же є ж мінські ці, скажімо так, папірці. Так. І ми їх, питання. виходить так, що ми їх виконуємо, а вони вбивають наших людей, як ми з вами казали, що 9 чоловік. Хлопців, які загинули на війні. От. Після цього ми будемо збиратися, там кажуть, а ми зараз ще раз зберемося, ще раз там буде сидіти оці пани, які нас вбивають. І ще раз Іра Герашенка буде розповідати, як там дивно все це відбувається. Більше того, скажіть, будь ласка, а чому немає представників Донецької Луганської області у цьому мінську? От ми там просто питання. Жодного представника Донецької Луганської області, патріота України, в цьому мінську немає. Їх туди не залучають. У мене теж це питання до того ж, я нашим слухачам-глядачам розповідала, що тиждень тому я брала участь у круглому столі. Там був присутній також Сергій Тарута, представники міжнародної спільноти, і вони так само ставили це питання. Чому ті люди, які безпосередньо мають відношення до Донбасу, не беруть на вищому рівні участь у цих переговорах, чому їх думки ніхто не дослухається? Не так на вищому. Вони, вони, вони навіть на середньому рівні не беруть, бо їх бояться запрошувати. Бо ті питання, які будуть ставити люди, ну, так сталося, що вони відверті і відкриті. От. Буде дуже неприємно, скажімо так, всім, -всім е -е хто називає себе міністрами, заступниками-міністрами, хто каже, що у нас там, Російська Федерація робить ефективне управління, пам'ятаєте, ці перли. Да? Так. От. Ну, як, це? як після цього взагалі, людина може взагалі лишатися там, на, на той чи іншій посаді? Дивіться, Олексій, між тим, все одно, питання Донбасу воно обговорюється. Абсолютно в усіх середовищах, скажімо, нещодавно я дізналася, що в Запоріжжі і в інших містах України був такий е, марафон і е, навіщо нам бути разом? І, зокрема, у Франківську, Вінниці, Харкові, в Запоріжжі, активісти і волонтери обговорювали шляхом москового штурму питання, як же повернути Донбас, як його інтегрувати в Україну. Мені ще було цікаво, що ці, ці дискусії вони вийшли на рівень, і його підняла експерт незалежного центру політичних досліджень Сліджень Юлія Тищенко. Вона сказала, що для танго потрібно як мінімум двоє. І коли ми говоримо про інтеграцію, це не означає, що ми інтегруємо Донбас, а самі просто стоїмо і чекаємо. Вона підняла і загострила питання, чи готова Україна мінятися, тому що ми вже ніколи не будемо такими, як були раніше, коли доведеться інтегрувати Донбас. І, зокрема, люди, звичайно, поставили перед питаннями, чи готові вони мінятися, але також багато думок. От я деякі знайшла, треба повертати воєнним шляхом. Необхідно по Силити, всі зійшлися на цьому інформаційну роботу на непідконтрольних територіях. Знову таки, ми три роки говоримо про те, що треба з людьми співпрацювати, що люди головніші, ніж території, що коли ми завоюємо людей, повернуться і території. Але скажіть, будь ласка, що в цьому напрямку ведеться? Я не знаю, що в цьому напрямку йдеться. Єдине є, що я не згоден, скажімо, так, з постановки питання. Що значить, реінтегрувати Донбас? Інтегрувати. Що, що, що вони вкладаються? Повертати. Реінтеровати. Повертати це... куди. Послухайте, це українська територія. Нікого повертати нікуди не треба. Треба просто зрозуміти, що у нас є кордони нашої держави, і наші прикордонники мають стояти на кордоні нашої держави. Це по-перше, яку якщо хтось не має бажання вжити в державі Україна, то він робить дуже просту річ: він купує собі квіток, бере собі свої речі і відправляється туди, де йому зручно. Олексій Данилов сьогодні був у нас в студії від першої особи. Лишайтеся зерою.